Унікальний арт-об'єкт – періодична система хімічних елементів із керамограніту. Тепер у Хіміко-технологічному університеті Дніпра. Періодичні системи передали випускники університету, які зараз працюють на місцевому заводі. Вона розміром 240 на 120 сантиметрів. На виготовлення однієї плити зазвичай витрачають 7 годин, але на цей арт-об'єкт пішло 12. Ділиться директор з виробництва Максим Соломнюк. Усе через великий розмір виробу та нестандартний малюнок. Я випускник цього університету, я закінчив 2008-му факультет хімічної технології тугоплавких неметалевих та силікатних матеріалів. І для нас це було дуже цікаве завдання зробити цей арт-об'єкт. Це забезпечує преємственність поколінь між прошлим, теперішнім і майбутнім. Цей експонат – доказ того, як університет готує студентів – від парти до високих технологій, каже виконувач обов'язків ректора Костянтин Сухий. Практично переважна більшість співробітників підприємства є випускниками Українського державного хіміко-технологічного університету. Це один з етапів нашої дружньої співпраці. Після відкриття періодичної системи представники підприємства провели для студентів ярмарок вакансій, розповіли про виробництво та актуальні робочі місця. Тому для нас дуже важливо, щоб ви, як студенти, як молоде покоління, хоча я не дуже себе віддаляю від вас, я теж молодий, все нормально, ви розуміли, що інвестування у знання – це, мабуть, найкраща інвестиція. Серед слухачів і студент Даниїл. Ці заходи дуже важливі, тому що вони якраз таки заохочують студентів більше приходити на ці підприємства саме хімічної галузі, не тільки у ці кераміки, склад та будівельних матеріалів, а інших там. Це дає нам змогу не як ідеальну освіту здобути, це саме вивчання теорії, а також і використовувати її на практиці у цих підприємствах. Найбільш затребовані професії, кажуть представники підприємств. Це слюсар-гідравлік, технолог, лаборант, програміст і фахівець економічних спеціальностей. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».